Слава Богу, брати та сестри, що ми маємо цей чудовий вечірній час, де ми можемо слухати Слово Боже, де ми можемо слухати це таке приятне, знаєте, цей спів, який сьогодні наші діти співають, прославляють Господа. Я так дивлюся на присутніх, як бабушки, там більші дідусі фотографують, знімають, напевно, радуються, як їхні діти співають і прославляють свого Господа. Це дуже благословенно сьогодні, правда, коли ми бачимо, що наші діти, вони сьогодні славлять нашого Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, щоб, ви знаєте, прославити свого батька, який прийшов все зробити на цій землі, щоб ти і я, ми мали вічне життя. Я коротенько хочу поділитися Словом Божим для нашого назидання, щоб ми могли зрозуміти. Ви знаєте, часто буває, в нас є якісь запитання до нашого Бога. Часто ми не розуміємо дороги Божої, знаєте, чому так. Ми задаємо не раз Богу питання. Господи, чому те так? Чому те так? Ви знаєте, часто нам хочеться, щоб так було, як ми думаємо. Ви пам'ятаєте, такий случай був, коли один чоловік був в проказі, ви знаєте, і він вже склав собі план, як він приїде туди, як там цей чоловік вийде, що він буде робити. Але він навіть не вийшов, він послав свого слугу і каже: слухай, скажи, хай піде у конець і буде здоровий. І він огорчився, бо не так було, як він думав. І так буває в нашому житті, брати і сестри, ми йдемо цією дорогою Божою, і ми часто не знаємо, знаєте, дороги Божої, що Бог хоче від нас. Я зачитаю одне місце Слова Божого, це є написано до Галатів, 4 глави, 4 вірша, такі слова. «Но когда прийшла повнота времени, Бог послав Сина Своєго Єдинородного, который родился от жены, подчинился закону». Брати і сестри, прийшов Син Божий на цю землю, але ми бачимо, що він написано в Слові Божому, що він підкорився, що закону, він все виконав. Але коли він прийшов? Коли він прийшов на цю землю? Коли прийшла що? Повнота часу. Часто ми задаємо питання: Господи, ми молимося, буває хворі, буває різні питання є в нас до Бога, і коли ми молимося, ми задаємо йому різні запитання. Коли воно буде, як воно буде? Але ми бачимо, що багато євреїв, вони чекали цього приходу Ісуса Христа. Вони знали, що Він має скоро прийти. Але Він прийшов тоді, коли виповнилась повнота часу. Брати і сестри, давайте ми звернемо увагу і подумаємо в нашому житті. Я б хотів би такий вопрос задати. Чи наш Христос або Бог, нема різниці? Як ви думаєте, буває таке, що Він спішить? Буває чи не буває? Не буває, правда, що Він спішить. Добре, а буває таке, що Христос наш чи Бог нас, що Він запізнюється? Тож не буває, правда? Оказується, що наш Христос, Він не спішить, що наш Христос, Він не запізнюється. А що Він робить? Він приходить вчасно. Є така історія в Слові Божому, ви знаєте, коли приходить Ісус Христос, а йому виходить жінка на зустріч, яка: Христос, якби ти прийшов вчасно, то не помер би наш брат Лазар. Якби ти прийшов вчасно. А Христос що сказав? Якщо будеш вірувати, то побачиш. Вона каже: так, я знаю, що я побачу його там в вічності. Але вона хотіла бачити його тут, на землі, здорового. Але він не про це говорив. Він каже: тебе повинна бути віра. Брати і сестри, ви знаєте, сьогодні брат переді мною говорив, що вроді би так все просто, правда? Все так легко. Ми маємо Слово Господнє, ми знаємо закони Божі, ми знаємо заповіді Господні, ми все знаємо. Вроді би так все просто. Пише, знаєте, і Біблія каже, що нам війти дуже легко в Царство Боже. Правда, не тяжко. Даже не тяжко заповіді виконати. Але буває тяжко в нашому житті. Буває, ми молимося, але не получаємо відповіді. Господь, а де ти? Ми хочемо, ми просимо, а ми не получаємо. Ви знаєте, коли болів цей Лазар, ці сестри, вони його любили, і вони молилися, щоб він був здоровий, але прийшов час, що він помер. А тут і Христос не прийшов. Христос, він був другом їхнім, і він не прийшов вчасно.
І вони думали, що він запізнився, бо він же лежить в гробі і каже, ти вже запізнився, Христос. Брати і сестри, як я сказав, Христос, він ніколи не запізнюється. Христос, він приходить завжди вчасно. Але часто буває в нашому житті, що Бог що робить? Він випробовує мою і вашу віру. Він її випробовує. І він хоче побачити, чи ми довіряємо Богові, чи ми не довіряємо. Я пам'ятаю, коли я був хворий, ви знаєте, дуже багато ночей не спав, і я собі думав, Господь, чи ти вже чуєш, чи не чуєш? Вроді би повинна віра бути крепкою, а вона десь втікає, десь розтворяється, і важко довіряти Богові. Але Бог все одно провіряє нас, і Він хоче, щоб ми йому вірні були до кінця. До кінця нашого життя, щоб ми служили йому, щоб ми його прославляли. І він дивиться, і він бачить твою і мою віру. Ви знаєте, коли учні сіли в цей човен, а Ісус Христос, він проводив ночі в молитвах, днем він ходив, проповідував, і він був такою людиною, як ми сьогодні, він теж уставав. Ви знаєте, його плоть теж хотіла спати. І коли вони сіли в той човен, і ця дорога відправилася, ми дивимося, що Христос зробив. Він собі заснув і спокійно спав, бо він був втомлений. Але коли зірвалася ця буря, якщо хто був, знає, що таке є вода, що таке є човен, а особливо, що коли він є невеликий, і коли попадаєш на ці волни, і коли тебе підкидає, хитає, що та лодка от-от перевернеться, ви знаєте, і ці учні злякалися. Але вони одне не розуміли, до кінця вони не могли зрозуміти, що з ними є той, який нічого не боїться. З ними є той, з яким нічого не страшно. І вони кажуть, Христос, невже тобі все одно, що ми погибаємо? А він собі спокійно спить. Брати і сестри, ви знаєте, якщо в наших серцях є завжди мир, і ми довіряємо наше життя Богові, ми будемо завжди спокійні, ми будемо завжди радісні, ви знаєте, тому що ми знаємо, що наш Бог, він є живий, він є постійно з нами. Він ніколи нас не кидає. Я знаю, що коли пройшов час, то Бог сказав, що я постійно був з тобою. Як тобі навіть було дуже важко, але я все одно був з тобою, я був біля тебе. Ви знаєте, як добре, коли ми не бачимо, але як добре, коли ми довіряємо, що Бог є постійно рядом, що Він є з нами на цьому місці. І він сьогодні хоче благословити, брати і сестри, тебе і мене. Він хоче укріпити твою і мою віру. Він хоче, щоб ми сьогодні довіряли йому наше життя. Часто ми можемо просити рік, два, три, 10 років і ніякої відповіді. Але, брати і сестри, це не означає, що Бог нас не чує. Це не означає, що Бог не хоче відповісти на наші запитання, які ми просимо в нього. Бо в Бога є свої плани, в Бога є все своє, і в Бога, як я прочитав, є свій час. Але коли приходить повнота часу, то Бог відповідає, Бог дає. І ми тоді аж починаємо розуміти. Може, навіть хтось і помирає, і не розуміє, чому так було і в житті, але все рівно він потім зрозуміє, чому Бог так зробив його житті. В Бога є свій план. Брати і сестри, саме головне – нам це не унивати, але довірити своє життя Богові. Коли Бог сказав до Авраама, Авраам, віддай свого сина первенця в жертву, віддай його. Ви знаєте, сьогодні Бог не хоче, щоб ми віддавали своїх дітей в жертву, він і тоді не хотів. Але як він хотів провірити Авраама, провірити, як він буде відноситися. Хоча він бачив Авраамове серце, брат і сестро, сьогодні Бог бачить твоє і моє серце, він бачить переживання, але він хоче, щоб ми йому довірились. Нелегко довірити своє життя, правда? Нелегко довірити щось Богові, але ми повинні зрозуміти, що Бог у нас є живий, що він вчора і сьогодні, і повіки той самий, він не змінився, брати і сестри, він зовсім не змінився. І він бачив Авраамове серце, але він його веде. Я не раз думав про цю подію, думаю, Господи, це просто, ви знаєте,
Якщо подивитися з нашої людської сторони, ну як ти, Боже, міг так зробити, щоб він привів і навіть зв'язав його, положив туди на цю жертву, підняв ніж, Господи, а де ти був раніше? Ти ж бачив, Авраам, моє серце, що воно є передане тобі. Але він не поспішив, і він не запізнився. Він вчасно сказав: Авраам, стоп. Стоп, Авраам, я бачу тебе. Я бачу твоє віддане серце, але, брати і сестри, що він його раніше не бачив? Бачив. Але він його провів до самого кінця. Я ж тоді установив. Отак буває і в нашому житті, брати і сестри. Ми чогось просимо, ми не розуміємо. Ми кажемо: Боже, от, ну я вже хочу сьогодні. Як ця жінка підійшла до Ісуса, яка тільки торкнувся краю одежі. Вона вже витратила все своє ім'єння, все, що було. Всю надію свою вона потратила на врачів. В неї вже все не було ніякої надії, брати і сестри. Але коли вона почула про Христа, в неї появилася надія. В неї появилася надія, що Христос, він є сильний. Як ці учні казали, як я казав про ту лодку, ви знаєте, хто він такий? Що йому і вітер, і вода, і вони йому повинуються. Він тільки встав і все запретив, брати і сестри. Часто буває, ми не довіряємо і не думаємо, що наш Господь, він є дуже сильний. Для нього нема неможливого нічого абсолютно. І він любить нас, любить дітей своїх. І він каже, що що не попросите в ім'я моє, то получте, але просіть з вірою. І ще знаєте, кого він чує? Праведника він чує, брати і сестри. Як нам добре, коли в нас є правильне ходіння перед нашим Богом. І ми сьогодні чули, переді мною брат говорив, ви знаєте, що Бог, він хоче відповідати. Бог хоче відповідати, Бог хоче робити. Але Бог хоче бачити твоє і моє святе життя. Яке ми повинні, як апостол Павло сказав, каже, я вмираю для гріха кожний день. Чи ми вмираємо для гріха кожен день? Чи, може, ми носимо щось в своєму серці? Якісь обіди, якісь образи, ще щось. Ви знаєте, ми годами їх носимо. І потім ми кажемо: Господи, чому ти нас не чуєш? А тут просте запитання. Ти уставив ту обіду? Ти простив брата? Чи ти простив сестру? Чи ти щось зробив для того? Чи ти можеш сьогодні обняти кожного із нас, пригорнути, як ми чули, полюбити? Чи ти можеш це зробити сьогодні? Якщо ти не можеш цього зробити сьогодні, і ти кожен день молишся молитву «Отче наш», що прости мені так, як я прощаю. І часто буває в нашому житті, дуже часто, що ми просимо і не получаємо. Із-за того, що ми не ведемо святе життя, із-за того, що ми знаєте, не хочемо, щоб Бог присутствував з нами, щоб Він був, щоб Він нас вів, ми самі собі можемо робити цей вред. Коли Бог вивів ізраїльський народ з Єгипта, Бог так їх чудово благословляв. Бог показував великі чуда над ними. Їм треба було просто довіряти Богові. Але вони цього не робили. Вони роптали. Вони були щось недовольні. І так буває в нашому житті. Бог благословляє, все є необхідне в нашому житті. А ми починаємо роптати. Ми починаємо не довіряти Богові. У нас немає святості, брати і сестри, і ми хочемо, щоб Бог нас благословив, а немає того, щоб Бог міг би нам дати. Із-за того, що ми не довіряємо Йому своє життя. Якщо ми з сьогоднішнього дня почнемо Йому довіряти, якщо ми з сьогоднішнього дня полюбимо братів і сестер, ми почнемо, ви знаєте, їх прощати, ми почнемо за них молитися, поміняється наше життя. Бог буде нас чути. Ви чуєте, Бог чує сьогодні кожного, хто довіряє Йому, хто любить Його, хто прощає один одного. Біблія каже, як ти можеш любити Бога, якщо ти не любиш брата чи сестри. Брати і сестри, ви знаєте, все приходить вчасно. Бог каже, коли прийшла повнота часу. Отак буває і в нашому житті. Я ще раз хочу підтвердити, щоб ми не унивали, коли щось довго не виходить в нашому житті, коли щось немає те, що ми хотіли. Але я вірю, брати і сестри, коли ми довіримо своє життя Богові, Бог вийде на зустріч,
Бог зробить свою працю в нашому житті, в наших сім'ях, в нашій країні. Бог буде робити свою роботу, якщо ми будемо довіряти Йому. А це дуже важливо сьогодні, коли людина, вона довіряє Богові. Якщо ми, брати і сестри, ви знаєте, наше життя ведемо свято, нам нічого не страшно, ми нічого не боїмося, ми готові на все. Але коли щось є в нашому житті не так, то приходять моменти, коли Бог хоче нас підправити. Бог хоче щось зробити. Чого Бог обрізає навіть цю виноградну лозу? Він хоче, щоб вона більше приносила плода. Отак і ми, ви знаєте, вдома обрізаємо сад, там дерева, виноград, ми ріжемо для чого? Щоб це дерево, воно приносило хороший плід. І так буває Бог. Він нас провіряє, він нас випробовує, він нас підчищає. Даже часом вам буває больно, але він робить для того, щоб ти і я, ми мали вічне життя, щоб ми підправили свої світильники, щоб ми підправили своє життя. Бог сьогодні хоче від тебе і від мене. Ми бачимо в цей такий чудовий день, де Ісус Христос прийшов на цю землю, оставив всю славу небес. Він прийшов, щоб дати нам спасіння і дати нам життя. І Він заплатив цю ціну, Він пролив свою невинну кров, щоб нас спасти і помилувати. І скажемо нашому Богові слава Йому за Його велику любов, за Його велику милость до нас, яку Він проявив до нас, бо Він нас так крепко полюбив. Да, ми так не можемо любити сьогодні один одного, як Він нас полюбив, але Він нас полюбив, і Він нас благословив. То, брати і сестри, якщо ми довіримось життя наше Богові, ви побачите завтрашнього дня, як Бог буде нас вести, як зовсім ми іншими. Бог хоче міняти нас на краще. Бог хоче нас примирити з собою. Хай Господь нас рясно всіх благословить, брати і сестри, щоб ми довірили своє життя, і ми будемо благословені. Амінь.